Це дошкільний заклад номер 1, що на вулиці Живова, 2А. Його відвідує 405 дітей. Вихователька цього закладу Галина Рудавська каже, що опалення вімкнули сьогодні. Показує термометр, який знаходиться в кімнаті, де зараз сплять діти. Сьогодні включили опалення, кілька годин назад, 3-4 години, і температура зараз 20 градусів. Але постійно нагрівається, і в нас вже стає тепло, діткам не є холодно. Яка має бути температура для дітей? 20-23 градуси. Це дитячий садок номер 3, що на вулиці Юності 9. Він один із трьох, де не увімкнули опалення. Завідувачка цього закладу Ольга Довбенко каже, у спальнях садочка працюють обігрівачі. Температура по групах середня, мінімальна – це 18 градусів, а так то всюди 20-22 градусів, досить достатньо і комфортно для дітей. Опалення будуть включати, як мені сьогодні повідомила Ольга Петрівна Похиляк, вони написали лист на теплокомуненерго звернення, сьогодні ввечері вже мають включити опалення. При потребі включаються нагрівачі, от зараз в спальні включений нагрівач, але 20 градусів тепла. Як нам повідомив головний інженер Тернопільміськтеплокомуненерго Віталій Грубенюк, увімкнути опалення сьогодні в цих трьох садках не можуть з технічних причин. Так, як і минулого разу, три дошкільних навчальних заклади не отримують сьогодні тепло. Це садочок по вулиці Юності, по вулиці Парасчука і по вулиці Бригадній. Це технологічна проблема, наше обладнання великої потужності і забезпечити малу кількість тепла фізично неможливо. Завтра в місті Тернополі розпочнеться опалювальний період для всіх інших споживачів. Відповідно, ці садочки разом з іншими споживачами запустяться в роботу і тепло буде подано у ці дошкільні навчальні заклади. Богдан Буденчук, Анастасія Чечко, Андрій Прокопів, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.